Не чекали, а він повернувся. Зараз багатьом українцям може здатись, що пандемія коронавірусу була такою собі розминкою в порівнянні з війною. Але поки Україна бореться за волю, у світі продовжують перейматись коронавірусом. У Європі вже зафіксували новий мутований штам недуги. І там потроху запроваджують обмежувальні заходи. Однак через значну міграцію населення лікарі прогнозують повернення хвороби і в Україну. Тож, чи варто чекати нову хвилю ковіду і з якою потужністю вона дійде до нас? Дар'я Пшенична вивчала тему. Здавалося, про нього вже всі забули. Однак поступово він нагадує про себе знов. Коронавірус. Якщо до війни всі новини та розмови були про нього, то з початком повномасштабного вторгнення ковід відійшов на другий план. І поки українці займалися волонтерством та відбивалися від орків на одному фронті, на іншому готувався до нападу не менш безжальний ворог. Його боїться дніпрянка Анастасія. Дівчина ще 2021 року пройшла повний курс вакцинації та була рішуче налаштована на бустерну дозу. Однак з війною про щеплення геть забула. Дізналася, що мені треба робити третю бустерну дозу. По оповіщенню в Дії мені прийшло 3 оповіщення, що через 24 години в тебе закінчується термін, треба робити. Я така, так, треба робити. І тому сьогодні я тут, в останній день, коли можна це зробити. Ось так Анастасія заскочила в останній вагон вакцинації і не жалкує. Каже, що тепер почувається спокійніше. Моя робота пов'язана з спілкуванням з людьми. Я кожного дня спілкуюся з великою кількістю людей, тому не хочеться не заразитися, не заразити. Тому роблю третю бустерну дозу. Незважаючи на те, що через війну тема коронавірусу втратила актуальність, сам ковід, на жаль, нікуди не подівся. Відтак, на Дніпропетровщині щоденно фіксують майже 20 нових випадків захворювань. І це не межа, кажуть медики, адже кількість захворілих щоденно зростає. Зараз констатується десь на 10% зростання щотижневе рівня захворюваності. Всього на сьогодні активних хворих 192 особи в Дніпропетровській області. 112 з них перебувають на лікуванні в стаціонарі, 107 пацієнтів мають пневмонію одно- чи двобічну, одна людина на апараті ШВЛ у край тяжкому стані, маємо на сьогодні 12 дітей, які перебувають з підозрою на коронавірусну хворобу, 4 з них вже ковід підтверджено. Аби врегулювати ситуацію та тримати її під контролем, лікарі закликають не нехтувати вакцинацією та не шукати собі виправдовувань у вигляді війни. На Дніпропетровщині продовжують щоденно імунізувати бажаючих. Відтак працюють 200 пунктів щеплення, понад півсотні мобільних бригад та 23 центри масової вакцинації. Процедура незмінна. У вас на даний момент є скарги на здоров'я? Жодна. Алергічні реакції на попередні вакцини? Все пройшло добре. Консультація лікаря, підписання згоди на вакцинацію, щеплення та 30 хвилин під наглядом медиків. Отримала бустерну дозу вакцини і дніпрянка Руслана. У мене батьки хворіли в дуже важкій формі. Ось я втратила деяких рідних через це. І я вважаю, що це необхідно. Адже сама я була вакцинована на той час і не захворіла. Ось, а перенесла якось ковід у легкій формі. Також вважаю, що це було завдяки саме вакцинації. Імунізують препаратами Pfizer та CoronaVac. Їх на Дніпропетровщині у достатній кількості – понад 300 тисяч доз. У центрах вакцинації кажуть, у перші місяці війни відвідувачів було небагато. Зараз щепитися приходять активніше. Переселенців дуже багато. Можна сказати, відсотків 80 пацієнтів, які звертаються до нас в клініку – це переселенці. Переважно вакцинуються люди похилого віку. Також у нас вакцинуються і діти менше 18 років. Загалом з початку епідемії на Дніпропетровщині зробили понад 3 мільйони щеплень від коронавірусу. Вакциновані вже майже 60% дорослого населення області. Зараз люди приходять найбільше на бустерну вакцинацію, але окремі є громадяни, які приходять вакцинуватися вперше. Графік вакцинації в Україні залишається стабільним, він не змінювався. Це рік максимально після 2 вакцинацій, бустерна вакцинація через рік. Тобто, якщо раніше рекомендований термін бустерної дози був від півроку до 9 місяців від другого щеплення, залежно від вакцини, то сьогодні лікарі кажуть, вакцинуватися втретє можна навіть тоді, коли час сплинув.
Щодо ситуації з короною в Україні, то медики вже готуються до осінньої хвилі ковід. Її очікують у жовтні. Аби зменшити навантаження на лікарні, в Україні дозволили другу бустерну дозу. Наразі вона доступна для людей старше 60 років, а також тим, хто має хронічні захворювання. Для таких груп населення друга бустерна доза має посилити захист від хвороби. Дар'я Пшенич, Олексій Кікоч, Open News, телеканал «Відкритий».